пальця показували напрям струму. Тоді великий палець, відігнутий на 90 градусів, покаже нам напрям сили. За цим правилом, сила, яка діє на другий провідник, з боку першого провідника, буде напрямлена вліво. Аналогічно можна довести, що сила, яка діє на перший провідник, от у нас перший провідник, з боку другого провідника, напрямлена вправо. Таким чином, саме ампер досліджував взаємодію паралельних провідників і струм. І експеримент показав, що дійсно ці провідники притягуються один до одного. Якщо ж струм тече в різні боки, то сила, яка діє на ці провідники, це є сила відштовхування. Провідники відштовхуються один від одного. На основі сили взаємодії між паралельними струмами введена основна одиниця системи Сі ампер. Один ампер – це сила струму, яка тече по паралельним, довгим провідникам, нескінченно малого перерізу, що знаходяться на відстані 1 метр один від одного, і на кожний метр довжини викликає взаємодію 2 помножити на 10 в мінус 7 ньютона. Ви бачите демонстрацію сили ампера. Повторимо ще раз. Індукція магнітного поля B входить в долоню лівої руки. Чотири пальця показують напрям струму в провіднику, а відігнутий на 90 градусів великий палець показує напрям сили, яка діє на цей провідник. Ця сила називається силою ампера на честь видатного вченого, який досліджував електричні явища. І всім вона відома вам як F дорівнює I B L синус альфа. Можливо, формули, які ми наводили раніше, не зустрічались вам в підручниках, якщо у вас не профільний рівень навчання, то з цією формулою зустрічались всі. Кут альфа – це кут між напрямком струму провідника і індукції поля B. Магнітне поле діє не тільки на провідники струму, а воно діє і на заряджені частинки, які рухаються в магнітному полі. Якщо в магнітне поле влітає заряджена частинка, то сила, яка діє на цю частинку, визначається за формулою F дорівнює QVB синус альфа. В залежності від кута альфа між швидкістю і індукцією B ми можемо мати кілька траєкторій. Якщо цей кут 0 градусів, частинка влітає так, що швидкість V і вектор індукції B паралельні один до одного, то синус нуля нуль і сила на таку частинку не діє. Магнітне поле не помічає цієї частинки і не може поміняти її траєкторію. Якщо кут між швидкістю і індукцією поля
90 градусів. І частинка влітає в магнітне поле так, як показано на рисунку, то сила, яка діє на цю частинку, буде дорівнювати QVB за правилом лівої руки перпендикулярна до напряму швидкості. Сила, що перпендикулярна до напряму швидкості, не може поміняти швидкість за напрямком, за модулем, а міняє її тільки за напрямком. І нашій частинки не залишається нічого, як просто рухатись по колу. В кожній точці траєкторії такого кола швидкість буде завжди по дотичній, а сила перпендикулярна до швидкості. Для того, щоб розв'язувати задачі на рух заряджених частинок в магнітному полі, можна просто скористатись другим законом Ньютона. 90% задач на рух зарядженої частинки починається з формули маса на доцентрове прискорення v квадрат поділити на r дорівнює силі QVB. Ну, із цього рівняння можна знайти r – радіус кола, по якому рухається частинка, або період обертання частинки в магнітному полі. Якщо заряджена частинка влітає під довільним кутом альфа до лінії індукції B, то ми будемо мати накладання двох рухів – рух по колу і поступальний рух вперед. Таким чином у нас буде виникати спіраль. Параметри спіралі – це радіус кола і крок спіралі – теж легко знайти. Йдемо далі. Ви скажете, де ж використовується рух заряджених частинок в магнітному полі? Адронний колайдер. Великий адронний колайдер, який знаходиться в ЦЕРНі. Зараз ви бачите кільця адронного колайдера. Саме велике коло, по якому рухаються заряджені частинки, а це протони або іони, має довжину 27 кілометрів. Перш ніж попасти в це велике коло, заряджені частинки проходять через прискорювачі, які розганяють ці частинки до швидкості майже швидкості світла. Що ж роблять в адронному колайдері з цими зарядженими частинками, які мають таку велику швидкість? Чотири великі експериментальні установки. Раз, два, три і чотири. Саме тут знаходяться детектори, яких протилежно напрямлені пучки заряджених частинок стикаються одні з одним. Частинки дуже близько підлітають одна до одної, іноді лоб в лоб вдаряються, саме це і потрібно, для того, щоб дізнатися, з чого ж складаються елементарні частинки. Параметри адронного колайдера. Довжина самого великого кола майже 27 кілометрів. Температура 2 градуса Кельвіна. Це мінус 271. У нас не буває такої температури. Навіть відкритий космос на даний момент має температуру вищу, ніж температура в адронному колайдері. Як досягається така висока температура?
Ну, понятно, що там закачений рідкий гелій. Тільки він може дати нам таку низьку температуру. Для чого там потрібна така температура? А для того, щоб створити сильне магнітне поле. Магнітне поле в адронному колайдері 8 Тесла. Це поле створюється провідники, по яким тече електричний струм. І електричний струм 20 кА. Зрозуміло, що для того, щоб такий струм міг текти по провідникам, принаймні необхідно пускати такі струми по дротам, які у нас використовуються для електричного струму, а по металевим трубам, діаметр яких, ну, принаймні сантиметрів 15-20. Зрозуміло, щоб такий струм був в адронному колайдері, ми не можемо допустити, щоб там були труби великого такого діаметра. Тому при температурах 2 градуса Кельвіна використовують надпровідники. І 20 кА тече майже по таким же за розмірами провідникам, ну, як, наприклад, по товщині, ну і по розмірам, ваша звичайна шкільна лінійка. Але для того, щоб такий струм йшов, необхідно використання нових технологій. Це дуже дорогі матеріали, з малим опором майже ноль опір таких провідників. Саме тому, щоб електричний струм, коли йшов по таким надпровідникам, не виділяв тепло. Кількість магнітів, які використовуються в великому адронному колайдері, 9,5 тисяч. Що вони розуміють під магнітами? А це окремі автономні куски труби, які мають своє живлення, свою систему відкачки повітря, вакууму створеного, свою систему охолодження низьких температур. Кожний такий магніт, який створює магнітне поле, в якому рухаються заряджені протони, працює автономно. Енергія протонів, яка досягається в адронному колайдері, 7 тераелектронвольт. Це дуже велика енергія. Кількість скупчень протонів, які рухаються, це 2800. Саме скупчення протонів можна уявити як тоненька волосинка розміром 10-15 сантиметрів. Ну, адронний колайдер, от ми бачимо трубу адронного колайдера, от реальні розміри всієї системи, і система охолодження, і підводу високого струму, і відкачки повітря, вакуум значно більш глибокий, ніж в космосі. От вони мають от такі розміри, ну, порядка діаметр 60-70 сантиметрів. І я тут в білому пальто. Як же створили цей адронний колайдер? А методами, тими ж самими методами, як копають наше метро. Просто от копальна машина йшла під землею, вирила тунель. Ну і от саме основна труба, саме от тут знаходяться всі механізми. І от тут всередині маленькі трубочки, по яким рухаються скупчення протонів. Залиште собі цю фотографію, і замість цього веселого дяді на велосипеді
Клейте своє обличчя. Всім будете розказувати, що ви були в ЦЕРНі і дивились на адронний колайдер. А от попередня фотографія того, як будували ці станції, які досліджують зіткнення частинок. Як я сказала, таких станцій там 4. 4 великих комплекси, які стоять в певних точках адронного колайдера. От тут внизу видна велика машина грузова, от, яка підвозить деяке обладнання. Все це на глибині 100 метрів. Можна уявити, яке обладнання там розміщали. От вся та пустота, після того, як розмістили все обладнання, от ми бачимо людину, да? От ми можемо уявити, який ж розмір тієї установки, яка фіксує все, що там відбувається. Ну, а я так розумію, що от тут в центрі знаходиться саме та труба, по якій рухаються заряджені частинки. Йдемо далі. А от на будинку показані реальні розміри тих детекторів, які фіксують рух заряджених частинок у магнітному полі. В житті завжди корисно час від часу піддавати сумніву те, що з давніх часів вважалося аксіомою. Здавалось би, ми вже все знаємо. І все ж таки, в ЦЕРНі була спробували визначити швидкість нейтріна. Ну, відомо, що нейтріна має швидкість, майже швидкість світла. І так був проведений експеримент століття. Із ЦЕРНу під землею було пущено нейтріна в Гран-Сасе. Там вони зафіксовані в установці, яка називається ОПЕРА, для фіксації нейтріна. Ще раз перевірили, чому ж дорівнює швидкість нейтріна. І так, протони направляються на мішень. В результаті зіткнень з мішенью виникають нейтріна. Пучок нейтріна із ЦЕРНа, Швейцарія, відправляється в сторону Гран-Сасе, Італія, і фіксується в установці ОПЕРА. Відстань між точками народження нейтріна і детектуванням, тобто обнаруженими, фіксується з точністю до 20 см за допомогою GPS. Вся відстань довжиною 731 км. Виявилось, що швидкість нейтріна чуть-чуть перевищує швидкість світла. Це сенсаційне повідомлення збудоражило весь науковий світ 3 роки тому. Хіба може бути швидкість більшою за швидкість світла? Ну, і це було великим питанням для всіх науковців. Всі обговорювали, це нова сенсація чи просто помилка. Ну, як з'ясувалось через півроку, була зроблена невелика помилка, тому зараз ми точно можемо сказати, що швидкість нейтріна не перевищує швидкості світла. Я думаю, що ви часто бачили схід або захід сонця. Неймовірне явище, особливо на березі моря. Виявляється, що сонце, яке ми бачимо, тепло, яке ми відчуваємо, то все є електромагнітна хвиля. Електромагнітна хвиля може бути утворена зарядженими частинками, які рухаються з прискоренням.
електромагнітна хвиля – це є змінні в просторі – магнітне і електричні поля. Причому вектор напруженості електричного поля є, магнітного поля – Б, і напрям поширення хвиль взаємоперпендикулярні один до одного. Шкала електромагнітних хвиль – це всі хвилі, і бачимо ми тільки маленький діапазон від червоного до фіолетового. Хвилі, які знаходяться ліворуч фіолетових – ультрафіолет, праворуч червоних – інфрачервоні. Шкідливими для людини є хвилі дуже маленької довжини. Рентгенівські хвилі. Ми знаємо, що рентген або флюорографію людина може проходити один раз на рік. Гамма-випромінювання виникає в результаті розпаду атомів і, безумовно, є дуже шкідливим. Радіохвилі, весь діапазон. В цьому ж діапазоні працюють і наші мобільні телефони, показує телевізор. Ну і я думаю, що інтернет теж працює десь на цих хвилях. Ми їх не бачимо, але жити без них ми вже майже не можемо. Оптичний діапазон, який нам дано бачити, і який дає всю красоту цього світу, це хвилі довжиною від 400 нанометрів, фіолетовий кольор, до 760, це червоний кольор хвиль. Чим менша довжина хвилі, тим більшою буде її частота. Інфрачервоне випромінювання. Прилади нічного бачення. За теплом, який виділяє тварина. Ми зараз бачимо собаку. Чудово світяться її очі. Виділяє людина. Ми можемо бачити вночі. Дуже цікаво. Любі діти, магнітне поле, яке очолює, оточує нас, електромагнітні хвилі, в яких ми постійно живемо, це дуже цікавий розділ фізики. І ще невідомо, які чергові сюрпризи нас чекають років через 10, 20, 30. Так само, як 30 років тому ніхто навіть і не міг подумати, що можна спілкуватись так, як ми звикли спілкуватись зараз – мобільними телефонами і інтернетом. В житті завжди є чим зайнятись. Ви вже подумайте, що буде для вас цікавим. На цьому ми прощаємося з вами. Всього вам найкращого!